За підсумками 2016 року до обласного бюджету отримано доходів в обсязі 4 мільярди та 405 мільйонів гривень. Майже 613 мільйонів – це податки та збори, більше 3,5 мільярдів – дотації та субвенції. Такі цифри під час звіту щодо виконання обласного бюджету озвучив заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Олександр Кушнір. За його даними, видаткова частина виконана в розмірі 4 мільярди 371 мільйон гривень. Плановий показник виконаний на 101%. До показників 2015 року доходна частина збільшилась на 642,5 мільйона або на 17,1%. В деяких моментах у нас стояло питання не настільки ефективного використання, як в принципі використання. Є деякі моменти, які на сьогодні наголосять в своїх звітах, що на якими нам потрібно буде попрацювати в 2017 році. Водночас є певні події, які знакові щодо використання коштів. Зокрема, до досягнень Олександр Кушнір відніс добудову фехтувальної зали. Всі інваліди АТО були забезпечені житлом. В усі райони області придбали автобуси для школярів. На відміну від попередніх років, у 16-му чимало коштів виділили на патріотичне виховання. В наступному році ми, як бачимо, стан виконання в поточному році, як зазначалося, йде в нас зростання. Плюс заходи щодо здійснення оптимізації витрат дозволяють нам надіятися на те, що ми зможемо ще більше виконати у 2017 році. Марина Михайловська, Руслан Чернялис, MSN Digest.